Fishing hook. Weet je? Nee, luister. Deze ook in daar. Oh. Nee, Ай, драйв, авто, чуешь? Авто, да. Ну, your bike is maybe to push. Авто, да, поймут. Jumbo. Я ком. Я. Как? Охуеть. Як він приїхав перекрестя на червоне світло, до сих пор не розумію. Аби він виїхав назад. Drive me in secret. Ашіблифт. Скрути, будь ласка, мені цигарку. Стейкл барс. Окунь. Омгоух. Это вверх. Омлаух. Это вниз. Баукен. Жарить.